У Новицькому встановлюють сучасну автоматичну систему зважування вантажівок у русі ВІМ, яка цілодобово здійснюватиме моніторинг руху транспорту в режимі реального часу. Етапи монтажу конструкції майданчика, лазерних датчиків, сканера та шафи управління вже позаду. Фахівці тут також влаштували опори освітлення з камерами. Зараз тривають роботи зі встановленням бар'єрного огородження та сигнальних стовпчиків, які допоможуть водіям запобігти з'їзду зі шляху та уникнути ДТП. Як інформує Служба автомобільних доріг у Закарпатській області, монтаж майданчика планують завершити до березня. Далі система працюватиме в тестовому режимі і очікуватиме сертифікації. Систему ВІМ на дорозі Н-13 Львів-Самбір-Ужгород встановлюють у межах реалізації президентської програми Володимира Зеленського «Велике будівництво».